У Страсбурзі підписали регламент про надання Україні безвізового режиму, а в ЧОПі на кордоні України та Угорщини європарламентарі передали прапор ЄС велосипедистам. І приурочили її до підписання Україною угоди про безвізовий режим із Європейським Союзом. Велосипедний маршрут пройде через центр міст. Прапори попрямують до Івано-Франківської області, де ми передамо естафету нашим партнерам, колегам. І таким чином будемо передавати із області в область. До акції приєдналися і автомобілісти. Прапор ЄС разом з учасниками акції попрямував до Ужгорода. Тут учасники Єврозаїзду розгорнули синій зірчастий стяг разом з прапором України на головній площі області. Наш маршрут ось зараз полягав по всьому Ужгороду і передаємо далі прапор в інше місто. Акція полягає в тому, щоб проінформувати людей про безвіз України. Європейський прапор, який провезли через усе місто, попрямує і іншими містами України аж до крайньої точки на сході. Довгий шлях стягу через всю країну за ідеєю символізуватиме той шлях, який країна подолала, аби отримати безвіз. Окрім того, і символічно поєднає безвізом Європу та Україну від заходу до сходу. Україна!